Це цікавіше. Таких волейболісти здорові хлопці. І тут у нас 6. Тоже не маленькі. Руслан інструктує. Між хлопцями затисався. Вже проіграли. Тут і далі. Де діло, там і далі. А ну ж на кушці рихтати. А де ж? Готове? Стоп, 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 стоп. Хоп! Пішли назад, все, відходимо, відходимо назад. Назад. Ступу перетягує. Все. Бач, як навчився. Та вони і нас стьобнуть, напевно. То там нема що там це. Так гарно, да, тупо дійшли, да і все. Да, без цих ривків. Правильно, їх там ж дивись, їх би побило більше менше. Ну вони мілше набагато, так. Да. Можемо порівняти, так. Да. Подожди! Стань туди, за мене. Заміні когось. Чого сюди? Санчо з нього? Ще зараз всю команду поміняє. Санчоса. Готовы? Хоп! Ого! Падає. Санчос не поміг. Потужні ребята. Що, нема рівних? Давай зараз команду проти них виставимо. Проти крепких цих. Дохуя легше.